втома, втрати, і зараз почуваються так більшість українців. Отож, ми повинні знайти сили для того, щоб витримати, щоб жити, і для того, щоб мати усі резерви. Ось саме про це будемо говорити з Олександром Казаріним, психологом. Пане Олександре, добрий день. Добрий день. Ми зараз, справді, Україна знаходиться в такому, знаєте, стані, коли звичні для нас засоби цивілізації відімкнено, тобто світла немає, води немає, вимкнене тепло, тобто ми ось живемо, як колись ще наші пращури жили, так? Але звикли ж до іншого. Тому все одно українці знаходять в собі сили, знаходять можливості. Угу. І, звичайно ж, ми бачимо, от зараз у нас в студії багато гостей, які справді тут і хочуть і поговорити, і хочуть один одному допомогти, угу, і щось донести, якусь важливу інформацію. Отож, українці дуже сильні. І я вам скажу, що у нас 100%. Стільки є сил, що ми можемо витримати, вистояти ще багато чого. Витримаємо. Так, пане Олександре, ну, споглядаючи ту ситуацію, яка зараз з нами є, я знаю, що ви так філософськи завжди на все дивитеся. Як ви особисто на це дивитеся? Ну, по-перше, я гадаю, що це не вперше в Україні. Просто ми, ну, забули 90-ті роки, коли вимикали і світло, і води не було. Ми тоді жили на Соколі, це на горі у нас, у Дніпрі. І було таке, що ми з відрами ходили на жилмасив «Перемога». І там нагору піднімалися з цими відрами. Я не кажу, що це мені дуже подобалось, але ж ми пережили ті часи. І зараз я, ну, принаймні, цей час, як, ну, от сьогодні майже доба, як немає світла, немає, ну, немає води, ну, переживаємо. Але це ще і спонукає нас до якихось дій, що провокує наші внутрішні резерви. Я думаю, що все ми справимося. Ми станемо сильнішими. От що я хочу, угу, сказати, що коли людина живе в комфорті, коли, угу, нічого такого не трапляється, тобто звичні є справи, якими ми займаємося, так, хочеться розвиватися, звичайно, що кожна людина собі ставить якусь мету, але коли ми втрачаємо те наше звичне, угу, ми тоді розуміємо, що саме то було, наскільки воно було цінно для нас, наскільки важливо. Ми розуміємо, хто біля нас. Ми знаємо, на що ми можемо розраховувати, на що ні. Знаємо, де знаходити, де вихід із будь-якої ситуації. Тобто, насправді, це з одного боку, звичайно, жахи, які зараз переживає український народ, а з іншого боку, ми стаємо сміливішими, ми більше знаходимо можливостей і шукаємо. Так? Тобто, ми будемо шукати зараз воду, ми будемо дивитися, де можна зігрітися. Може, з сусідами якось познайомимося. Так, може ще. А, ну, тобто, добуває, що люди живуть поруч і не знаєте, як кого звати. Ти пам'ятаєш, був такий мультик «Смішарики», і там є одна така серія, коли там якийсь смішарик вигадав інтернет чи факси, там, і вони сиділи вдома, і вони надсилали один одному, перестали ходити в гості і все. І так все нормально було. І тут все зламалося. Зламався цей... Пам'ятаю, зайчик такий був, ага, похмурий, приходив, питав, як же так? І що ж це тепер буде? Ми ж тепер у гості будемо ходити один до одного. Оце ж ми будемо чай разом пити. Що ж це таке буде? Ну так. Тобто ми знаходимо можливості, знаходимо сили, угу, для того, щоб все це відновлювати. От як ви думаєте, скільки може триматись ось це терпіння? Коли терпець рветься, оскільки є резервів у людини, ну, звичайно, людина, от я це як до психолога вас звертаюся, коли зривається вже все і коли людина вже не може терпіти далі? Ну, ти ж сама казала, що це філософська справа, так? Я думаю, що резерви людські більше, ніж ми самі думаємо про це. Я гадаю, що людина, ну, людина як вид, це дуже... такий вид, який може пристосуватися до чого хочеш. От уяви собі, інтернет і електропостачання, це ж, як кажуть, новоділ, да? От це з'явилося в нас не так давно, але ж люди до цього жили. Ти знаєш, я пам'ятаю,
В 1981 році, бачиш, я такий є. Я був студентом першого курсу, і ми ходили у туристичний похід на Валдай, там, де Волга витікає. І ти знаєш, яке саме велике враження? Не Волга, не цей істок, а те, що ми йшли майже кілька днів через села, в яких ніколи не було електропостачання. І це 81-й рік. Це розумієш? Це ж, в принципі, вже так, повинно бути. А повинно було би. Я згадав, ми тоді ще вивчали, в університеті було таке, що, як це Ленін казав, комунізм – це траля-ля плюс електрифікація всієї країни. Оце таке було. І я зрозумів, що нам іще до комунізму дуже далеко. Тобто були регіони, де не було електропостачання. Люди якось жили. Ну і знаєш що, я з бабусем, у мене дідусів, я не застав, вони загинули на війні, а от з бабусями я спілкувався. І вони казали, що вони виживали, не можу сказати, що нормально, але ж вони виживали без електропостачання, без води. Та навіть не думали, може, про це. Я свою бабусю теж, моя бабуся, наприклад, там, в Сумській області вона завжди жила. І я пам'ятаю, що коли до Криниці вона ходила з відрами, коромисло, все було як треба. Це коромисло, два відра, це вони носили. Світло взагалі якось ввечері, все вони робили в день, коли був світловий день, на вулиці переважно. В хату заходили, коли вже стемніло. Могли повечеряти і спати лягати. Тобто, насправді, ось те, що їм треба було зробити в день, вони встигали. І для такого рівня життя їм вистачало. Знаєш, я не кажу, що це нормально. Це ненормально те, що зараз відбувається. Але ж я не думаю, що це прямо така страшна трагедія, яку ми не переживемо. Переживемо. І я гадаю, що ті люди, чи як їх там ще називати, які гадають, що українці здадуться, я думаю, що це... Вони там помилилися тоді, коли вони розпочали цю всю подію. А зараз ні. Я думаю, що ми однозначно вистоїмо. Це не та сфера, де українці зламаються. Я думаю, що і росіяни не зламаються. Якщо з ними там, нам теж сказали, що там подіють санкції. Вони ж такі ж слав'яни, мабуть. Пане Олександре, насправді, знаєте, от я коли дивлюсь, як українці вже зараз себе поводять, так, як хлопці стоять, вони взагалі не мають там нічого, так, вони в холоді, у них в окопах свічки окопні, це в кращому випадку, якщо їм хтось їх зробив і передав, якщо немає, то вони просто, це і обстріли, це все, насправді є сили і резерви для того, щоб рухатись, бо мотивація така зараз, за якою Україна, за якою твоя домівка, і це треба зробити. І все. І так само український народ. Тобто у нас назад шляху немає ніякого. Ми лише повинні зробити те, що нам треба. Так, і все. Так, і я думаю, що резерви у нас є. І я гадаю, у нас, де ж ми запросили як психолога, тому я гадаю, що психологічні резерви у нас, у українців, значно більші, ніж, наприклад, у Європи, які більше звикли до таких комфортних умов. Ми ще якось час від часу пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Це Дніпро, ми зараз живемо в такому цивілізованому місті, де все нібито завжди було, і такі перебої зі світлом – це рідкість для Дніпра, і з водою так само, там на два дні максимум відключається. Якщо ми зараз пригадаємо ті невеличкі міста і села, нашої України, то ми розуміємо, що там бувало по-різному, і люди пристосовані, звичайно. Тобто тут, якщо брати всю Україну, то звичайно, що це дуже хибна така думка, що ми через це дуже постраждаємо. Так, насправді, ми інші люди. Пане Олександре, а от з приводу психологічного стану, тут вже такий момент зараз, коли пішло виснаження, і дуже багато зараз витрачено, і десь можливо, якийсь був час, коли набралися ми, влітку, трошки якось воно вже, ми зрозуміли, що ми сильні, ми можемо, так? І зараз, коли ми вже бачимо, що треба, а сили треба десь поновлювати, які
рекомендація? От від вас як психолога, як людина, яка має досвід величезний. Угу. Чи є такі резерви, де ми можемо поновитися? Де саме? Ну, дивись, резерви є. І резерви всі внутрішні. Ну, майже всі резерви внутрішні. Тому їх поновлювати не треба, вони існують. Але ж треба якось туди шлях знайти до цих наших внутрішніх резервів. От. Тому один із таких моментів психологічних, правильних, це не тільки стосується ситуації, яка зараз, але взагалі це все ж таки знаходити позитивне те, що є в тому, що відбувається зараз. Ну, свічку запалили ввечері, так? Коли так. Щось мінімум так приготували, бо нема ж і декому і нема на чому приготувати. Так. І в магазинах черги, і, можливо, не всім вистачить продуктів. Тобто, насправді... тебе, принаймні, є свічка, є світло. Що є, то радіємо, тому світло. Що є. Знаєш, був, я книжку читав, а потім фільм був такий «Поліана». Не бачу. От я глядачам нашим рекомендую. Книжка це взагалі краще, ніж фільм. Але й фільм непоганий, «Поліанна». Це фільм про дівчинку, яка вона в житті в своєму житті знаходила таку от на позитиві вона фіксувалася. І вона навчила дорослих людей робити те ж саме. А книжка була написана в ті часи, коли в Америці в 30-ті роки, 20-30-ті роки була велика депресія, і там було так тяжко. І тоді я читав, що в ті роки існували навіть такі society, такі поліани, такі гуртки, коли не діти, а дорослі збиралися, і вони так от розмовляли і знаходили те позитивне, що є от в цей момент. Тому є свічка, класно, у нас є свічка. У нас свічку запалили, у нас романтика. Давай зробимо романтику. У нас, наприклад, я можу поділитися якимось своїм досвідом. У мене діти неповнолітні. І не завжди ж буває так, що інтернет є. Бо як інтернет є, то всі сидять у своїх гаджетах. А так ми збираємося і свічку запалюємо, і граємо в ігри. От діти принаймні вже вивчили прапори багатьох стран. Є така гра. І тепер ми перейшли на столиці країн. І граємо так. От. А як закінчується зовсім, граємо в географічні назви, там і всяке таке. Тобто, знаходимо. Крокодила можна грати. Крокодила, до речі, це теж дуже цікаво. Рекомендую. Якщо вдома є там у вас хоча б троє вас чи четверо, то взагалі ще цікавіше. Так, класно. Нас от четверо. Я знаю, коли зникає інтернет. Ми на першому поверсі, діти на другому, тільки зникає інтернет, я чую по сітям топ-топ-топ-топ. Пускається, і ми знову разом. Так що, знаходити те позитивне, що є. А якщо і це не допомагає, порівняйте наше життя. От у нас це немає добу води і світла. Порівняйте з тими хлопцями, які на передовій, у них там не світло, нічого, і ще і гармати, і ще і люди гинуть, і все. Тому я не кажу, що це нормально. З психологічної точки зору краще знаходити, знайти в собі сили, фіксуватися на чомусь позитивному. Так. І воно є. І воно є, звичайно. І воно є, звичайно. І знаєте, коли вчора довелося йти пішки додому, я подивилася взагалі, наскільки це добре просто прогулятися. Просто прогулятися. Хоча ви вже, знаєте, темно, дивишся, яке місто у нас гарне, скільки людей поруч йде, раніше ніхто не ходив. Так транспорт не ходив. Ти казав, що я сьогодні чекав довго. Я теж не жалкую про це. Я пройшовся містом туди майже аж на набережну пройшовся, назад пройшовся, повітрям подихав, на місто подивився, так що все нормально. Так, взагалі ми можемо знаходити із тієї ситуації той позитив. І я завжди пригадую тих чудових людей, які є тут у нашій студії, коли вони діляться своїм досвідом і нагадують, що людина насправді має в собі все, аби і пережити, і знайти сили, і аби взагалі не думати ні про що, а просто знаючи, що зараз, як.
і що ми тут живі, здорові і маємо усе, то ми можемо жити, так. І можемо ще допомагати іншим, що хочу сказати, а це ще більше надихає. Тому що ти виходить трошки сильніше, і ти можеш комусь ще допомогти, так, або можеш щось подарувати, чи щось зробити приємне, і так далі. І взагалі от волонтерство, чи будь-яка така добра справа, вона теж людину трошки хоча б ну, доповнює її внутрішній стан тим, що вона може ще поділитися. Ну, це волонтерство, це, по-перше, я так гадаю, не для самих волонтерів, тому що вони відчувають свою причетність до того, що відбувається, і самооцінка піднімається, і все, я так думаю, переживемо. І я гадаю, що це дуже правильне таке слово – переживемо. Тут про життя. От ми в цей період ми не просто якось там в якусь куколку зжимаємося, там все. А ми живемо. Ми все одно цей час живемо. Ну, і ще одна от з точки зору психології. Ми розвиваємося лише через дискомфорт. У комфорті ми не розвиваємося. У комфорті ми просто, ну, нам там класно все. Але ж, коли настають такі скрутні часи, то у нас є шанс трошечки підрости і психологічно, і в духовному плані. Це дуже добре. Отож, Олександр Казарін сьогодні був у нашій студії, психолог, який дав такі цінні рекомендації для нас усіх, аби ми розвивалися, тому що справді, переживаючи такі скрутні часи, українці мають розвиватися і мають йти вперед. Отож, так і будемо робити. Звичайно, вистоїмо, переможемо і будемо розуміти, що ми стаємо ще сильнішими. Зустрінемось за декілька хвилин.